Так, і ми зі Славою вже згадували про цю історію. У Дніпрі затримали поліцейського, який застрелив чоловіка під час вчорашньої зупинки машини. Надвечір правоохоронці зупинили авто. Після цього зав'язався конфлікт із водієм. Наслідок суперечки патрульний застосував вогнепальну табельну зброю і смертельно поранив чоловіка. Той загинув на місці. За цим фактом порушене кримінальне провадження. Керівництво Нацполіції вже призначило службове розслідування. Патрульних на цей час відсторонено від виконання обов'язків. Кримінальне провадження також розпочало і Державне бюро розслідувань. Мені больно! Із машини! Пацани, знімаєте? Та мені больно, пусти! Мені больно, що ти мене дивиш! Мені больно, та що пусти! За кермом автомобіля, біля якого патрульний застрелив чоловіка, була жінка. Такі попередні дані озвучив заступник керівника обласної прокуратури Олександр Савенко. За його словами, точна інформація буде встановлена вже в ході слідства. Патрульною поліцією було зупинено автомобіль, в якому перебувало четверо громадян і двоє з них дітей. На вимогу поліцейських з автомобіля водій відмовилась виходити, внаслідок чого поліцейськими була застосована сила, і в ході здійснено було декілька пострілів, внаслідок яких потерпілий загинув на місці.